Де ти проводиш час? Що ти робиш? Цілими днями. Справу зроблено. Він дзвонив. Хочу тебе бачити. Сенатор штату Альберт Вотто. Він не хоче звертатись до копів. Йому потрібен ти. У вас є діти, Джо? Ніна. Її звати Ніна. Східна 31 вулиця, дім 235. Я чув про такі місця. Якщо вона там, я її витягну. Маклері казав, ви жорстокий. Якщо треба. Ця дівчинка. Вона там? Скільки в будинку охоронців? Заплющочі. Сенатора штату Нью-Йорк знайдено мертвим. Підозрюється. Джо! Я не знаю, що тут у біса коїться. Тебе ніколи тут не було. Джо, прокинься. Сьогодні чудовий день.